Зранку спостерігаю за кількістю матеріалів, які розповідають про те, що вкотре за ці 2 роки майже безперервно російськомовний контент лідирує в чатах прослуховування переглядів серед українського населення. Мало того, в останні дні кілька українських блогерів, мабуть, що їх так треба називати, бо в них є аудиторія і немаленька, достатньо активно обговорюють всі перипетії російськомовного серіалу «Слово пацана». От так не дає їм, сука, життя, що ж там в цій залупі відбувається. Днями я мала розмову зі своєю приятелькою, якої мама залишилася жити в Маріуполі. І хочу всім тим, хто слухає Гавнаасті, Басту, українців, до речі, і пропагує їх на своїх профілях, в своїх рекомендаціях, продовжує захищати російськомовний контент, мовляв, ну що, ну я це слухала і слухаю, нащо мені думати про те, чий Донбас або Крим. Уявіть собі ситуацію маріупольську в своєму місті, коли ви не можете отримати медичну допомогу, якщо у вас немає руського паспорту. Ви будете завжди під репресіями, тому що ви не можете те сказати, там дихнути, там зданути. Вас немає ваших застосунків, вас немає доступу до інстаграму, інтернету, тіктоку, тому що, мовляв, так неправильно. Ви не можете рота свого відкрити ані на яку іншу тему, а бодай ви ще гей, то вам самісіньке місце в тюрмі. Класне життя. Це ж все російською мовою. Котики, давайте вперед, туди. Тільки не туди, де за ваші сраки, за вас залуп. Прямо зараз, в цю хвилину, сука, в цю секунду гинуть українські чоловіки та жінки.